Жінка та її племінник скоїли зухвалий розбійний напад. Події розгорталися у селі Озеро Володимирецького району. Відпочиваючи в одному із місцевих кафе, 25-річна тітка зі своїм 19-річним племінником, які були на підпитку, вирішили пограбувати таксиста. Близько першої ночі, після чергової дози алкоголю, вони зателефонували до диспетчера таксі і замовили поїздку до районного центру. На виїзді з села хлопчина попросив таксиста зупинитися, коли той пригальмував. Хлопець накинув на шию зашморг із дитячої скакалки, яку купив напередодні у магазину. Тобто це свідчить про те, що до злочину вони готувалися. Однак водій не розгубився, швидко звільнився із зашмурку і почав діставати биту з-під сидіння. Молодик злякався та почав тікати, забувши про свою тітку-напарницю. Та і зізналася про бажання наживитися на чоловікові дорогою до відділку поліції. Згодом туди навідався і горе-поплічник. У сумочці 25-річної місцевої жительки слідчі виявили також ніж та лак для волосся. За фактом розбою, за попередньою змовою осіб, у поліції розпочали досудове розслідування за частиною 2 статті 187 Кримінального кодексу України та вже повідомили нападникам про підозру у вчиненні цього злочину. Крім того, слідчі Володимирецького відділення поліції звернулися із клопотанням до суду щодо обрання міри запобіжного заходу у виді тримання під вартою. За скоєне розбійникам загрожує покарання у виді позбавлення волі строком до 10 років.